У Польщі зоозахисники намагаються врятувати від смерті стадо бездоглянних корів. Влада має намір відрядити 180 тварин на різницю, бо вони можуть виявитися небезпечними для домашньої худоби в навколишніх обійстях. Міністр сільського господарства країни вже виділив на усилення усипління 350 тисяч злотих. Корів буквально просто небо залишив колишній господар. Більше, мовляв, не мав змоги їх утримувати. Зоозахисники пропонують альтернативне вирішення проблеми. Уже навіть знайшли охочих подбати про безпритульних тварин. Також зголосився доброволець, готовий оплатити перевезення, медичне обстеження та стерилізацію стада. Влада, однак, стоїть на своєму.